Подорож країнами Балканського півострову, на думку хмельницького велоактивіста Сергія Толстіхіна, реально показала, як треба розвивати велоінфраструктуру в нашій області. Ця Європа така трошки бідніша. Знаєте, Німеччина, там Голландія, ясно, що там справи все дуже добрі. А, наприклад, як виглядає велоінфраструктура в бідній Албанії, чи в бідній Македонії, чи там... Тобто в цьому плані Україні і Хмельницькому набагато ближче, оскільки нас так само ще досвіду особливого нема і коштів на це немає, як в таких умовах все ж таки розвивати. Зі столиці Угорщини, Будапешту, Сергій Толстіхін привіз ідею багатофункціонального паркану. Що цікаве, ми побачили в Будапешті, чого не було в інших місцях, що в них дуже цікаво поєднували такі обмежувальні стовпчики, якби забори, які обмежують тротуар. Вони одночасно і використовувалися як велопарковки. Прекрасне, просте рішення, банальне, і в нас якби навіть стидаються визнати, що такий забор може бути так, ну, велопарковкою якоюсь. Ну, тут треба якось погратися і ідеологічно це вписати, щоб це було гарно. Проїхавши більше 4000 кілометрів, хмельничанин упевнився, велосипедні доріжки треба будувати не лише в Хмельницькому, а й усій області. Побудувати велодоріжки в Кам'янець-Подільській і в Меджибіж, наприклад, наші такі перлини чи там Сатанів. І повірте, що тоді маса хмельничан з дітьми почнуть відвідувати ці міста. Наприклад, я маю маленьку донечку, там 8 років, я хочу з нею поїхати там в Меджибіж, але Я боюся на трасу вивезти таку дитину. А якщо б була поруч з трасою, так як в Європі, там, де є посадка, біля посадки дуже часто впритик будують таку невеличку дорогу для велосипедистів, і туди маса людей на велосипедах катається. Це була третя дальня подорож велолюбителя Сергія Толстіхіна. За кількістю проїханих кілометрів вона стала й рекордною. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.